Карина Гусельникова, Харків. О Боже, Харків у війні! Воєнний Харків – це жахіття! Мільйони тут людей жили, воєнний Харків – небо чисте! Мій Харків, милий, рідне місто, місто страждань і боротьби. Ми відбудуємо все, чуєш, щоб наші діти тут жили. В тобі незламність є і сила. Ти – приклад став для багатьох. Тобі присвоєно героя, в тобі творилося добро. Вставай з колін, вже досить болю, не треба більше нам страждань. Найкраще місто сили й волі, нове життя розпочинай.